Водночас є і ті, кому західні санкції проти Москви принесли надзвичайні прибутки. Це вашингтонські юристи і лобісти, по допомогу до яких масово звертаються і фігуранти чорних списків, і американські компанії, що хочуть убезпечити себе від зайвих ризиків. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» передає наш кореспондент Юлія Ярмоленко. Кремль перекриває кисень економіці Росії. Агресія в Україні коштувала росіянам 2,5% ВВП, тобто 50 мільярдів доларів, порахували експерти. Це, зокрема, і вплив західних санкцій. Економічні санкції Сполучених Штатів проти Росії – одні з найпродуманіших за всі часи. І, здається, ми досягли успіху. Російську економіку лихоманило ще до обмежень. Нині вона у значно гіршому стані. Всі надійні міжнародні експерти зазначають, на російську економіку чекають жахливі часи, якщо режим санкцій триватиме. Росія вирила собі яму сама, переконані в МВФ, діями останніх місяців. Тепер навіть китайські банки відмовляються давати Москві кредити, кажуть економісти. А західні інвестори воліють вкладати гроші у більш прогресивні, а не агресивні країни. Ескалація конфлікту підірвала довіру інвесторів і зробила і без того складний інвестиційний клімат ще гіршим. Ми вважаємо, що санкції чи очікування посилення деяких санкцій в майбутньому вплинуть на можливості міжнародних інвесторів брати участь в проєктах у Росії взагалі. Поки російська економіка у крутому піке, є і ті, чиї справи після запровадження західних санкцій пішли різко вгору. Це вашингтонська Кей-стріт – вулиця, на якій розташовані офіси найкращих юридичних та лобістських компаній американської столиці. Одразу після запровадження першої хвилі санкцій на Кей-стріт обрушилася хвиля роботи та шалених прибутків. Найпершими клієнтами лобістів виявилися люди в чорному – списку західних санкцій. Кожен, хто потрапив під дію санкцій, наймає найкращих лобістів і юристів із Кей-стріт, аби його викреслили з чорного списку. Це, зокрема, люди Януковича. У цих діях немає жодного сенсу, але правники та лобісти мають шалений зиск. Партнер юридичної фірми Майкл Бюрк зізнається, за півроку кількість клієнтів зросла наполовину, але серед них лише американці. Переважно компанії, які хочуть пересвідчитись, чи випадково не порушують режим санкцій. Бо часто фірми із російським капіталом працюють через інші країни, а справжні власники ховаються за іменами довірених осіб. Американські компанії часом можуть будувати партнерські відносини з фірмами Люксембургу чи Кіпру, не здогадуючись, що насправді ті підпорядковуються російському власникові. Нині треба перевіряти всі можливі зв'язки. Своїм клієнтам юристи чесно зізнаються, мати ділові відносини із російськими компаніями наразі ризиковано. І навряд ситуація найближчим часом зміниться. І попри очевидну вигоду для себе переконують, хотіли б, аби Росія не давала усьому світові такого кричущого приводу запроваджувати санкції. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти ICTV.